говорили, балакали, серед нью-йоркських хмарочосів плакали. Дебати Генасамблеї ООН давно перетворилися на майданчик поголослівних виступів лідерів держав. Лише поодинокі політики здатні вказувати на глобальні проблеми і навіть пропонувати шляхи вирішення. Це перші з часу пандемії дебати, на яких лідери виступали особисто з трибуни в зеленій гранітній залі. І бачення у кожного зовсім різне. Говорили передусім про коронавірус, кліматичні зміни, Афганістан, а ще традиційно про бідність та голод в африканських країнах та прірву між багатими та бідними. Тема України зникла з порядку денного. Американський президент, а саме він задає риторику глобальній політиці на найближче майбутнє, жодним чином не згадав агресію Росії. І тут про неї говорити варто не лише в контексті незаконної анексії Криму чи вторгнення російських регулярних військ на схід України, а й трансатлантичних проблем, причиною яких традиційно вже є Кремль. Це російські кібератаки в Сполучених Штатах та Європі, втручання у вибори в інших державах, загроза енергетичній безпеці через зведення газогону «Північний потік-2». І найголовніше – подальше нарощування військового потенціалу, який впритул наближається до кордонів ЄС. Два тижні тому російські танки були на спільних російсько-білоруських навчаннях «Захід-2021». Але чи всі вони повернулися назад до Федерації? Ось у чому питання. Хто наважився говорити про загрози з боку Москви, а хто дипломатично не побачив агресії і небезпеки для світу? Слухаємо далі. Сполучені Штати будуть конкурувати, активно. Ітимуть вперед, керуючись нашими цінностями і силою. Ми будемо підтримувати наших союзників та друзів і протистояти спробам сильніших країн домінувати над слабшими завдяки зміни території, грубої сили, економічного насильства, технічної експлуатації чи дезінформації. Ми не прагнемо нової холодної війни і не хочемо, щоб світ був поділений на ворогуючі блоки. Досі не припинилась війна в Україні, де від початку російської агресії загинули понад 13 тисяч людей. Одна держава загарбала територію іншої. У Європі після Другої світової війни у 21 столітті Україна зазнала нападу. Яка була реакція багатої півночі? Як відреагувала багата північ на цю трагедію боротьби українського народу за незалежність? Відповіддю стало будівництво величезного газопроводу «Північний потік-2», який буде доставляти російський газ до Західної Європи. І це приноситиме агресору ще більше мільярдів доходів. Азербайджан, скориставшись правом на самозахист, припинив вторгнення на свої території. Ми підтримуємо кожен крок на шляху до встановлення миру на Кавказі. А також вважаємо за необхідне зберігати територіальну цілісність і суверенітет України, включно з Кримом, анексію якого не визнаємо. Я дякую всім державам, які цьогоріч згадали Україну у своїх виступах. Саме тут це дуже важливо, і багатьом іншим, які не соромляться, що Україна їх друг, що Україна ваш партнер, які можуть називати речі своїми іменами, окупацію називати окупацію, а агресію називати агресію, не боючись нічого, що хтось там показово покине цю залу. Ми не можемо забути окупований Кримський півострів та ситуацію на сході України. Україна має нашу сильну і непохитну підтримку її суверенітету, територіальної цілісності та політики невизнання незаконної анексії Криму Росією. Безпека неподільна. Безпека України також і наша. Більшість заможніх країн вакциновані, тоді як понад 90 жителів Африки все ще чекають на першу дозу. Це моральний вирок нашому світу. Це цинізм. Ми склали тест з наукових відкриттів, але отримали двійку з етики. Кліматична криза також б'є у дзвони. Людство отримало червоний сигнал. У нас усе менше часу щось змінити. Оказали ми належну солідарність з панствами. Чи виявили ми достатньо
достатньо солідарності? Чи правильно поводилось людство протягом усієї боротьби з вірусом? Чи пропонували один одному допомогу так, як ми повинні робити? Ми усі маємо серйозні сумніви. Зараз ніхто не може собі дозволити сказати «я впливовий і ні за що не платитиму». Тому що кліматичні зміни ставляться однаково до людства. Вони вражають однаково боляче людей з Європи чи Азії, американців чи африканців, багатих чи бідних. Екстремальні погодні умови ми бачимо у кожній частині світу. Вчені та експерти говорять, що ми швидко наближаємося до точки неповернення. В прямому сенсі, щоб щось змінити, нам необхідно стримати глобальне потепління. А це ми можемо зробити лише завдяки нашим колективним амбіціям. Кожна країна має стати одна за одною і нарешті зробити те, про що ми часто говоримо – зменшити викиди до 2030-го. Я палко переконаний, що ми маємо виконати ці зобов'язання. Але ми бачимо, у якій скрутній ситуації опинився Афганістан. Його фактично кинули на призволяще. Афганці залишилися самі. Їх покинули наслідками нестабільності та конфліктами, які переважали у регіоні впродовж останніх 4 десятиліть. Ми завершили 20-річний період конфлікту в Афганістані. І закінчивши цю еру безперервної війни, ми починаємо нову еру безперервної дипломатії. Пані та панове, ми не можемо дозволити собі витрачати час. Давайте працювати. Давайте зробимо наше майбутнє кращим. Ми можемо це зробити. Це у наших силах і можливостях.